звати Інна Тільнова. Я журналістка і співзасновниця проєкту «Баба Єлька». «Баба Єлька» – це волонтерський просвітницький рух, спрямований на вивчення культурного спадку Кропивниччини. Пісенних та кулінарних традицій, особливостей танцю, вишивки, моди, жителів Кропивниччини початку ХХ століття. Мене звати Світлана Буланова. Я фольклористка, етновиконавиця, і ім'я моєї баби дало назву нашому проєкту 5 років тому. І моя роль і робота полягає в тому, щоб зберегти автентичну культуру співу нашої області. А я Світлана Лестюк, і моє завдання, як журналістки та історика, документувати традиції і побут, спогади і культуру старожилів Кропивниччини. Цей епізод є частиною 10-серійного документального циклу, поява якого стала можливою завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID та великій команді однодумців. Документальний серіал «Баба Єлька» створений на основі польових експедицій найвіддаленішими селами Кропивниччини. Досвід наших респондентів подекуди може бути незвичним, а можливо й моторошним для глядача. Але серіал «Баба Єлька» несе виключно просвітницький характер. Зокрема, він не є засобом дезінформації, нетерпимості і не закликає до самолікування або насильства в будь-якому його прояві. Нашою безпекою та можливістю працювати ми завдячуємо Збройним силам України, які саме зараз, в цю мить, виборюють наше право на ідентичність. А ми вбачаємо своє завдання у збереженні та осмисленні досвіду наших предків. Адже це те, що формує і формуватиме стійкість наступних поколінь. Ми сподіваємося, що «Баба Єлька» стане вашою підтримкою у складні часи, можливістю пригадати дитинство, усміхнутися, розплакатися, вашим безпечним місцем. Ой, ви кумушки, ви голубушки, ой, ви підіть, приведіть главного доктаря, главного доктаря, ще й професора, а й скоро палець, що на моїм серцю єсть, а на моїм серденьку єсть кров запечена я, з милим розлучена, щось у хаті гомонить, мати сина бранить. Чого водки не п'єш, чого жінки
більше не б'єш. А як мені водку пить, в мене одне і все болить. А я мені жінку бить, вона вміє все робить. І спекти, і зварить, ще й до мене говорить. Хвата. Нема. Я знала, що це буде сьогодні. Оце крутяк. Це просто історія. Нема вже голосу. Це кращий голос за весь проект. Просто та мені мурашки, як коні ганяли. Бабушка Анюта, а ким були ваші батьки? Ба, дівчата питають, чуєте її? Що? Ким були ваші батьки? Мати, батько. Рядовими хазяйнували, а потім організували колгоспи. То батько аж зрадів, почув і почав ремонент, сівалки, пукарі тягти у колгосп. А батько хотів у колгосп? Ваш батько хотів у Та колгосп? зразу, тільки почув і давай одвіз. І коні, і упряж. Прийшов додому, помив руки, тоді став перед віконами. Господи, дай тому дожити до 100 год. Хто це придумав, оцей колгосп? Який я радий. Я ж пішов, одробив, не знаю, чи мені орать, чи мені сіять, чи мені косить, чи мені вмирать, чи план виповнять. Бабушка Анюта, так це він що, добровольно одніс усе своє в колгосп і був радий? Да. А як це понять? Ну, Може він боявся, що якщо він не віддасть, то його можуть убити чи заслати? Ні, Він був комуністом? ні. А його не розкуркулювали, не завозили на Воркуту чи в Сибір? батько в нас хазяйнував, 3 вітряки було. Намололи дерті, а сусіда у сельсовєті секретарем робив. Нічого не сіяв, ні в колгосп не йшов. Я Лисій Михайлович, батька нашого, позичте мені пару дерті. А батько в нас такий позичив. Проходить год, проходить 2, а він і не думає давати. А пише в район, що батько мій куркуль, 100 коров, 100 коней і 100 овець. Приходить 3 п'янички. Дядько Єлисій, ми вам принесли новості. Вас хочуть вислати. І скрийтеся, а дівчат самих не повезуть. Мені можна було не бути на Сибірі, можна було уйти. Ну, а думали, що нас не повезуть. Це була субота, а в неділю прислали підводи та відвезли нас 11 суток. Город, Омськ. Я плачу, а начальник каже, не плач, сядеш на кораблик. На той кораблик згрузили і річкою повезли, аж у посілок Сіблав. І вже там покапірувалися.
Оце 3 сестри, які попали на висилку, вони кожна розказувала своє. Ну, воно то одне, але кожна розказувала своєї позиції. І вони говорили, що це був 32-й і 33-й рік, весна. А це тільки 3 сестер вислали? 3 сестер і брата забрали. А за що? Вони пояснили їм, за що їх Ну, висилали? за той донос написали, що должні, що в них стільки хазяйства, що вони куркулі, їх розкуркулили. А треба. як це? Дітей вислали, а батьків ні? Ну так батьки пішли з дому, їх дома. А, на той- батьки втекли, так? Да? Розкажіть, як ви верталися з Сибірі. Договорялись, як же нам уйти від тія. А в однім місці лодка була. Тому чоловікові заплатили, він перевіз, то ми 250 кілометрів отаме за ніч прийшли до полустанка. Там вона взяла білети до Москви, щось продала. Взяли білети до Дніпропетровська. У Дніпропетровську у 5 щось продала до Криворогу. Ця сестра й каже, тепер, дівчата, будемо батьків шукати, де та Василівка. Ну, знайшли. Знайшли батьки. Мати була багата. На що? На тряп'я. Спідниці від пояска по землі волокчились. Батько набере рушників, скатертів, кохот, платків і їде, де той город Волинь. Ходить попід хатами, поки оце всього не проміня. Батько Іван Федорович Коли родився, якого року? 1904 року, А мама? а мати родилася 1909 року. Звали як? А матір звали Оляна. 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 Лубенець, так? Да. А бабу і діда ви своїх пам'ятаєте? Баба Килина, то це я пам'ятаю. Родилася 1875 року. Розкажіть про неї. Це материна мати була. Вона вас гляділа чи ні? Мені було 8 років, то я оце через Долинською вийшла сама степами, пшениці такі, я така забіжки. Ще було скільки 7-8 років, я то сама пішла до їх у Маржановку туди. То це тітка там жила й баба. А тоді сестру вони забрали, як матір убило. Коли її вбило? 11 марта 44-го року. У той день, коли наші зайняли вже Долинську, поперед нас стояв німецький штаб. Ну, німці вже вийшли. На переїзді, оце тут переїзд, железна дорога ж і тоді була, там ще стояв ешелон з снарядами. Наші, як почали гатити, як почали ті снаряди рватися, кинули снаряд, чи що вони, чим вони там стріляли, у німецький штаб. І ми там були у тих сусідів, я, це сестра, баба, мати, передня ще сусідка і 2 баби там теж були. І ми сиділи там, кімнатка така була невеличка, і ми там усі сиділи. А тоді передня сусідка каже моїй бабі: бабо, ви борщ варили? Вона каже, варила. Ну, пішли до вас обідати. І ото ми пішли обідати. Сусідка сіла, баба сіла, ми з сестрою одну миску поїли, мати бере ту миску, повертається сипать до плити, рядом же і плита. І тут падає туди снаряд, у ту хату, де німці були.
а до нас осколки. Вона тільки повернулася і її у спину, і сюди якраз у серце попало. Це осколок. І вона тільки сказала, і досі пам'ятаю, ой Боже мій. І впала. І більше нічого не сказала. Це на ваших очах? Оця баба Килина вас гляділа чи ні? Ну, якщо ще малими були, то ми ж і в цієї баби були, і в тієї баби. А та баба? Ця усю життя прослужила в панів. У Кифели, навіть в Криму була Як її звали? Олена. А як на неї казали? Так і казали, Олена? Да. Вона, може, понабиралася панських якихось поведінки, може, якоїсь чи словечок, чи, може, готувала якусь їжу. Вона була кухаркою. Було 47-й год, це ж голод був. Не було ж нічого. І матері, считайте, теж ж не було, бо вбита, і це нас двойко було. То я зараз плачу. Хоч би такий кусочок хліба був. Гарбузи, правда, були хоч у нас. І ото вона зварить казаночок такий великий і винесе на горіще. І як пішла з утра, приходить вже темно, а я ж їсти хочеться. Полізу на те горіще, казан знімемо. Сядемо з сестрою і поїмо той гарбуз. А чого вона на горіще його ховала? Щоб ми зразу все не поїли. Валентина Іванівна, хочу ще про бабу Килину, щоб ви згадали. Не пам'ятаєте, вона носила, може, сорочку якусь полотняну, спідницю довгу. В чому вона ходила А раніше вдягнена? ж такі тільки спідниці носили. Верстат усіх стояв у хаті. У неї. Сіяли коноплі, потім бетельня була, висушили. У березі ж вода була, очерет і вода. Копанка викопана, тоді ті коноплі ложили у ту копанку, і це вони, скільки там, не пам'ятаю вже, скільки вони, чи місяць, вони киснуть там. Викисли, а потім висушать, і це бетельня була, і б'ють. Оте все остається саме те, що. А тоді прядка була, пряли тоді оце ж тут. Сорочки були з полотна, грубі такі, дебеленькі. Я оце тільки що ще на базар повиносила та пооддавала, їхнє ще було, що вони ткали. Та ви що? верстаті. А як це ви його подавали? Шерстяне. Ви Ага. продали чи що? І ще ось одне щось там А осталося. покажіть, де це воно у вас там? Оце валялося, та я вже трошки, считай, пороздавала. Ой-ой-ой. Валялися, оце, а воно ж вже не нужно. А, Оце це ще- штора якась. да? Ось ще баба ткала, оце, бачите, яке. Валентина Іванівна, продайте нам таке для музею. Оце те, що ваша баба Килина ткала? Да. І це ви його возили на базар? Оце одне таке було, Можна... оце ткане я піду? теж, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Це на стіні висіло. А то ще було і в букетах. Ну, А з букетами де ділося? ну те в мене хороше, красиве було, за 300 гривнів дали мені. Кажу, питають, скільки, кажу, скільки не жалко. Пані Валентина, ну тоді ми вас купимо цього килима, добре? Для нашого музею. Добре. Оце За ще... скільки от дасте? Я така, що скільки дасте, скільки мені хватить. Добре. Тканини нема у вас? Бабиної, мамкиної, ваші, тканини ото радянських часів, якісь у квіточку. Ситці, сатини. Ми хочемо пошити колекцію одягу, таку, як раніше носили наші прабаби. Тому ви, бачите, почали розпитувати саме про бабу вашу. Щоб пошити отакі от керсетку, спідницю, як би могла носити ваша прабаба чи баба, а моя пра-пра-пра-пра. Ой, Гляньте, яка підкладка. та, ой, дай я поглажу. Просто казка. Можливо, я вас ще покличу на примірку комірця, рукавів готових. Глянь, Аліка, я в цьому
піджаку геть схожий на пана Ковбасу, з якого репліку ми робимо, так? А хто Да. це є? Хто це за людина? Це наш земляк. Видно, добрий господар. По посмішці видно, що він людина налаштована доброзичливо, українець. А ким він був? Ну, працював на землі, я детально не знаю його поки що біографію, але дуже хочеться познайомитися з ним ближче. Подивіться у дзеркало і привітайтеся з паном Ковбасою. Доброго дня, пане Ковбаса. Що ж за штанями вам? Ну, першу мірку зняли з мене. Так. Було б дуже добре зняти примірку разом зі штанцями. Пані Аліка, а як ви ставитесь до того, що от штани до цього мого чудового піджака буде шити інший майстер? Мені буде цікаво побачити її роботу. Можливо, той майстер більш краще спеціалізується на тих речах, я на інших. Я, наприклад, спеціалізувалася на верхньому одязі жіночому, тобто пальто, піджаки. Хтось, наприклад, навпаки, більше на легкому одязі спеціалізувався, навчався, то йому більш легше її шити. Хтось спеціалізувався на чоловічому одязі. Звичайно, йому важче буде шити жіночий. Я люблю, коли люди замовляють речі не лише у мене, але й звертаються до інших майстрів. До речі, кишені працюючі. Працюють? І стирчать так, як на Ага, фото. да. Деталька, але важлива. Ось ви бачите? Да. Теж Бачите? стирчить. Да, і тут. Ви не дивилися гудзики? Ой, Ліка, я подивлюсь. Я попрошу Подивлюсь. вашу дружину. Добре. Ура! Приїхали! Інна, куди це ми приїхали? Дубровине, Діброва. Ой, Леле, приїхали. Так. Я сподіваюся, це Долинська громада хоче. Дождіть мене. Гостинчики. Ой. Ой, яка калітка. Дивіться, яка фірточка гарна. Дивіться, це наче крила, да? Добрий день! Добрий день! Гості до вас. Чекав. Олександр Васильович, баба Єлька. Це баба Єлька, да? Да? Схожа на бабу Добрий Єльку? день. Добрий Це день. баба Єлька. Дуже приємно. Заходьте. Ой, який ви гарний. Сльозливо, як аж просто, розумієте? Чого? Ну так, А На розкажіть, душі. у вас тут така краса, це це я роблю. Трошки підучувався, а потім воно вже пішло в совершенство, і я почав вже робити, вже більш серйозні такі. Аккуратненько все. Ось кнопик, іди сюди, на, кноп, на, іди сюди. Умний мене пес, умний, ой, умний, да. Співак. Хотіла я сьогодні записати пісень. А це ж пісня, ой, чорна, єси чорна. А ну добре. Ще й года. Оце буде кліп. я на диктофон записала. Ну що, так це як він хто вже приїжджає, ти давай в інтернет, кажу, та ні. Як тебе підписати в тітрах? Так, які він ще пісні знає? Гарно. Народився я в цьому селі Дубровино 52-го року, 20 марта. Ваші батьки місцеві? Місцеві, так.
Розкажіть і про батьків. дідушка, і бабушка. Вони тут похоронені всі. От. А папка, це ми на його папашка казали, Василь Федотович, дуже крепкий дядько, кавалер 2 орденів слави і за отвагу. Закінчив він війну у Германії, 2 ранення. Як споминаю, я малий, лежимо так, а я його гладю по спині, а в його така дирка отут ззаді. А мені заплаче. Подивіться, який батька кулак. Великий, гарний, так. В нього такий кулак був. Да. Сам він такий дебелий взагалі. Довго прожив батько? Ні, 58 років. Мало. Ну що, війна дала, і в болоті лежали, і в слякоті, і всякому. От. То я ще хочу сказати, як він розказував, як він ідуть, а тут такий окоп глибокий, от, і щось борсається. А ми, каже, дивимося, а він борсається із нашим ним. Я, каже, туди ж заступитися, ж, розборонить би, якби це все. От. І я, каже, до нього. От. І він мене отако, як каже, положив, от, і давив. Я не знаю, де в мене взялась сила, що я його отако, як от толкнув від себе, а той зверху та-та-та. Було таке, мамі розказував він, я ще й так підслухав, каже, наливали спірт чи що, ага, і давай, вперед, давай хахлів. Давай хахлів, вперед. Хохлів вперед? Да. І оце мама сама розказувала, і ми такими сльозами плачемо. А тепер оце ось, з ким я служив. Дивіться. На пам'ять старичку, це ж старичку Саші, от Кацапа Бориса. Це ви підписували, чи він сам себе так підписав? Це він підписав. Він знав, що він казав. Не знаю. О. А ви так казали Ми там не казали на їх. А на вас казали хохли? Та десь колись проскакувало. Ну, не було такого ставлення, нібито. А тепер дивіться, ось о, Саня, от Віктора, на вічну пам'ять в дні служби в армії, 4-та рота, 2-й взвод, 18 серпня. Да, 71-й, храни і вспомни веселого. Кацапа. Кацапа, ну ти диви. Ну, все ж, мабуть, я було. коли вже, а тоді думаю, ну, а вони в мене в альбомі, це саме думаю. Хороші були друзі вам, так? Ну такі, Саша. А тепер його діти вбивають моїх внуків. Получається так? Це план періоду, якщо ви чули, військових поселень, що теж стосувалося нашого села. До речі, в нашому селі кріпаків не було. От на правому березі річки. Ліва сторона, там були пани і були кріпаки, тому що там землі вже отримувалися при Катерині і таке інше. А тут на правій стороні річки Бокової вийшло так, що ці всі жителі, які тут були, скільки їх не було, вони плавно перейшли з зимівників, козацьких слобід до періоду казенних сел і військових поселень. Розкуркулення скажу на прикладі своєї сім'ї. У мене той дід, який мій дід Терентій, його звали Гриценко, на період 1917 року сім'я їхня мала вже певні статки. Звичайно, що не сиділи без діла. Як говорять списки землевласників на певні періоди, вже по Російській імперії, говорять про те, що так, дід Кузьма Афанасійович володів 35 десятинами землі. Батьком був взятий на млин помічником, бо мали вони ще й вітряний млин. Але ж наступив 1917 рік. І з тим треба було, мабуть, щось робити. Тобто, чи прощатися назавжди, чи йти в Сибір. І він той млин на початку 17-го року продав. У діда залишилася земля, реманент, худоба. Дід не попав на Сибір лише з-за того, що одна людина порадила, а він дослухався сплавити або передати то все в колективне так зване господарство, то сім'я якби залишиться на місці. А сім'я була не маленька, бо в діда мого було в родині 14 дітей, 11 братів і 3 сестри.
А скажіть, чи голодомор переживала ваша родина? Так, переживала, але знову скажу, як у нас говорять таким словом, пухлі були. Але слава Богу, що вижили всі. Це були дуже тяжкі часи, дуже тяжкі часи. У мене навіть тут є десь, до речі, це вже відноситься до 47-го року голодовки, десь є той млинок, за рахунок якого виживали люди. А ну, якщо хвилинку я тут отак відчиню, я його, здається, тут десь лежив. Ось таким млинком. Люди виживали у 47-му році. Ось так крутили, засипали сюди зерно, ось такий тут був насічки такі робили. І так мололи те, що вдалося десь прикарманити, грубо говоря, а там і насівбій брали в штани, робили на резинках, спеціально затягували, особливо ж, якщо жінки, то такі шаровари вдівали своєрідні, із резинками на ногах. І засипали туди потрошку зерна. От з допомогою таких млинків мололи, зерно сюди просипалося, і то все називався так званий, як в селі говорили, грубий помол. Що зараз говорять модно, дієтично, то все. А тоді просто по нужді то все отримували. Він це голод 46-47-го він бачив? Так. А якій сім'ї він належав, не знаєте? Ну це отам по вулиці Козацькій, це в сім'ї Халабуда. Халабуда. Це ж і козацьке прізвище. Да, Халабуда, таке прізвище. Микола Андрійович, розкажіть про себе, де ви народилися, яке ваше було дитинство, хто були ваші батьки? Народився я у Хмельницькій області, Ізяславський район, село Чижівка. Батьки були колгоспники при Совєтському Союзі. В 50-х роках я, приїхав сюди, тут почав робити на різних роботах. Тут я встрів собі ви на роботу дівчину. сюди приїхали, так? Весілля у вас було чи не було? Було. Гарне було весілля? Ну як, гармошка грала. Давайте розкажете, яке було весілля. Не сваталися до жінки своєї чи сватались? Взяли два дядька, хлібину їм дали. І мене взяли, де я був на квартирі. Пішли, Миколо, каже, свататься. Прийшли ми втрьох. Ну, що там вони балакали, я не знаю. Вона стоїть собі в стороні, на стіл там, що там поставили. Вони Вас посиділи. перев'язували рушниками? І сватів перев'язували. Я запріг коні, і ми поїхали запрошувати. І оце, заходиш у хату, просили батько й мати, і ми просимо, приходьте до нас на весілля. Ну, що на голові така як хвата була, бо почали там вже на другий день. Завели та розділи, вже вона вдіта була в спідничці, в кофточці. І платочком запнута вивели до мене, отак я пам'ятаю. З дівки молодицю зробили, таке було. На другий день хлопець вдівався в дівчину, вроді як в циганку. Дівчина вдівалася в хлопця і ходили попід хатами. Собирали, курей. Ловили курей. Хто був на свадьбі приглашений, будемо йти на кури. Ну, кухарки тут вже поприходили, тільки там тих курей не собирали. Попатрали сюди, наварили юшки. На вечір, сходяться. Посходилися, давай опять же, ночі. Хто хоче, треба ж, каже, вікна помазати, двері там. Глини наколотять білої. І, пішов. Тільки мазали тим, хто був на свадьбі приглашений. А ще що було? Корови брали. Приходять у мене, беруть ночі корову у сараї, віночок корові на роги і повели до молодого. А в молодої беруть корову, теж так само крадуть. І ведуть до молодого. Отаке було. А ви сюди привезли якусь пісню із свого рідного села сюди, щоб ви тут співали її? Була така? Є. А яка це? Я розкажу, а можу, хочете послухати, є в мене записано. А треба, щоб ви наспівали. А яку?
Гусь-ось-ось. Давайте. Як Служив же я у пана, та й на перше літо за літо. Заробив же я у пана курочку за літо. А та курка чоботурка по садочку ходить та й ходить. Курчаточок водить та й водить. Як служив же я у пана, та й на друге літо за літо. Заробив же я у пана качечку за літо. А та качка ка-ка-ка-ка, а та курка чоботурка по садочку ходить та й ходить. Курчаточок водить та й водить. Як служив же я у пана, та й на третє літо за літо. Заробив же я у пана гусечку за літо. А та гуска сюся-сюся, а та качка ка-ка-ка-ка, а та курка чоботурка по садочку ходить та й ходить. Курчаточок водить та й водить. Як далі? Як служив же я. А ви самі себе записували, оце пісні старовинні? Так. І з жінкою сідали і Ми записували? сідаємо собі тут, я включаю, Записує. і воно той записує. Те старається, що там було. А мої слова, значить, А ви на два голоси співали, так? ну разом. А так це багато. Перша чи друга сторона? А, все перша. Ось що. Це жінка співає, тобто покойна. А у вас немає, де ви молоді, весільної фотографії? Весільних нема. Ви не фотографувалися тоді, так? І з армії навіть. Розкажіть про свою дружину. Любили її? Ну а як? Любилися? Любив. Часто слухаєте її голос? Часто. Сумно вам? Так. А що ж зробиш? Just